Найкраща в світі ти, моя матусю. Найкраща в світі ти, моя матусю. Я твій синочок, я твоє дитя. За тебе я щовечора молюся, і за здоров'я, і за твоє життя. Бо мать тільки матінка, матуся наша мила, нас мудрості і доброті навчить, і дасть маленьким нам могутні крила, щоб ми могли до мрії долетіти.